Шановні любителі футболу, ми з вами знову в ефірі. Це стадіон Сент-Джеймс-Парк англійського міста Ньюкасл. Поки що футболісти, учасники цієї зустрічі, гравці київського «Динамо» і команди «Ньюкасл Юнайтед» відпочивають. Десь хвилини за 2-3 почнеться другий тайм дуже цікавого безкомпромісного матчу, в якому, на жаль, динамівці програють з рахунком 0-2. Ви пам'ятаєте, що у першому таймі початок гри був за господарями і на 10-й хвилині Джон Барнс відкрив рахунок в зустрічі. А на 21-й хвилині Стюарт Пірс забив дуже красивий, ефектний гол у ворота Олександра Шовковського. І рахунок став 2-0 на користь господарів поля. Динамівці Києва, ви знаєте, мають деякі проблеми із складом, тому він сьогодні дещо незвичний для нашої команди. Травмовані Павло Шкапенко, Олександр Хацкевич, Віталій Самойлов, Олександр Головко, Владислав Ващук, Валентин Белькевич. Залишив «Динамо», як ви знаєте, Юрій Максимов. І от тому сьогодні деякі гравці вийшли на поле для того, щоб замінити своїх основних футболістів. Команди «Динамо» Київ. Учасники зустрічі вже на футбольному полі. Зараз почнеться другий тайм. Звичайно, ми сподіваємося, що динамівці зможуть докласти максимум зусиль для того, щоб вирівняти хід поєдинку. Ну, не знаю, чи вдасться нашим футболістам здобути нічию в цій зустрічі, але все-таки хоча б один гол вони просто повинні забити у ворота Ньюкасла. От зараз на ваших екранах 28-й номер, це Аарон Х'юз. Він вийде, очевидно, на заміну після першого тайму. Так, заміна у складі Ньюкасла. Замість 23-го номера Алесандро Пістоне у гру вступив Аарон Х'юз, 28-й номер. Отже, перша заміна зустрічі, вона відбулася у складі команди господарів. Другий тайм. Команда «Динамо» зайняла праву половину поля. Динамівці виступають у білій формі. Їх суперники у комбінованій чорно-білій формі. Відповідно, ворота Ньюкасла ліворуч на ваших екранах. М'ячем Олег Лужний, передача вперед на Сергія Риброва. Отже, 2-0 після першого тайму. Склади команд. Гості – «Динамо» Київ. В воротах перший номер – Олександр Шовковський. Другий – Олег Лужний. Третій – Сергій Бежинар. Шостий – Юрій Дмитрулін. Восьмий – Юрій Калитвинцев. Дев'ятий – Віталій Косовський. Десятий – Андрій Шевченко. Одинадцятий – Сергій Ребров. Чотирнадцятий – Андрій Гусин. Дев'ятнадцятий – Дмитро Михайленко. Двадцять п'ятий – Микола Волосянко. Президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Суртіс, головний тренер Валерій Лобановський, тренери Анатолій Дем'яненко, Анатолій Пузач, Олексій Михайличенко і Михайло Михайлов. От зараз гравець вийшов на заміну. Х'юз активно діяв на правому фланзі. Ньюкасл. В воротах 15-й номер Шака Хіслоп. Четвертий – Девід Бетті. П'ятий – Дарен Пікок. Сьомий – Роберт Лі. Десятий – Джон Барн. Одинадцятий – Фаустіно Астилья. Дванадцятий – Стюарт Пірс. Вісімнадцятий – Кейт Гілеспі. Він на 17-й хвилині матчу одержав попередження. Дев'ятнадцятий – Стів Уотсон. Під 23-м номером у першому таймі грав Алесандро Пістоне. Замість нього, як я вже сказав, вийшов під 28-м номером Аарон Х'юз. І 25-й – Філіп Альбер. Головний тренер команди «Ньюкасл» зараз на ваших екранах – Кенні Далгліш. Арбітри матчу із Німеччини – арбітр в полі Хельмут Круг, його асистенти Ерберт Енглер і Гюнтер Перль. Четвертий арбітр також із Німеччини – Йорк Кеселер і делегат УЄФА Дес Кезі Ірландії. Отже, за рахунку 2-0 – на користь Ньюкасла
команди почали другу половину зустрічі. Не сумуйте, Валерію Васильовичу, команда відмінно, ваша команда виступила в лізі чемпіонів у груповому турнірі, здобула путівку до чвертьфіналу і гадаю, що динамівці на цьому не зупиняться, вийшовши до чвертьфіналу. Ну а сьогодні матч, який практично вже нічого не вирішує, окрім престижу, там якихось преміальних і так далі. Будемо сподіватися, що динамівці зможуть і в цьому поєдинку довести, що вони не випадково вважаються однією із кращих на сьогодні команд Європи. Юрій Калитинцев зіграв на Сергія Риброва. Передача на Андрія Шевченка не точно. Шака Хіслоп зірнять у гру. У першому таймі голкіпер Ньюкасла в деяких епізодах діяв просто блискуче. І навіть мали шанси для того, щоб забити гол у ворота суперників, але от в тих епізодах саме і продемонстрував свою неабияку майстерність Шака Хіслоп. Для телеглядачів я хочу повідомити, що другий тайм ми транслюємо не тільки по телебаченню українському, а також і по популярній радіопрограмі «Промінь», так що наша аудиторія вболівальників України, вболівальників київського «Динамо» зросла. І от всі разом ми будемо сподіватися на успішну гру після перерви київського «Динамо». А поки що в атаці Гілеспі. Наші захисники, от Олег Лужний, розібралися в ситуації, відібрали м'яч у суперника і Віталій Косовський. Але йти вперед не може, оскільки його атакував Стів Уотсон. Тут нарешті Андрій Шевченко дотепно зараз обігрував суперника. Ну, щоправда, відпустив м'яч від себе. Девід Бетті. Роберт Лі, знову Девід Бетті. І неточна передача прямо на Сергія Бежинара. А то зіграв на Сергія Риброва. Тепер уже Юрію Калитинцеву треба поборотися за м'яч із Девідом Бетті. Команда Ньюкасл Юнайтед, одна із найпопулярніших у Великій Британії, ну, зокрема, в Англії. Хоча таких особливо помітних успіхів національної першості у Ньюкасла і немає. Лише 4 рази Ньюкасл ставав чемпіоном Англії, а востаннє це було у далекому 1927 році. 6 разів Ньюкасл вигравав Кубок Англії, ну, а в Єврокубках найпомітніший успіх – це виграш Кубка УЄФА у 1969 році. В цьому плані київське «Динамо», звичайно, переважає своїх сьогоднішніх суперників як на внутрішній арені у чемпіонатах Радянського Союзу, так і в першостях України. Ну, не говорячи вже про Єврокубки, як ви знаєте, підопічні Валерія Ломановського двічі володіли Кубком Кубків у 75-му і 86-му роках, а також у складі збірної Радянського Союзу майже у повному складі ставали віце-чемпіонами Європи у 1958 році. Віталій Косовський на ваших екранах, динамовський півзахисник. Так от протягом матчу всі, практично всі місця на стадіоні Сент Джеймс Парк заповнені, а англійці спостерігають за діями учасників сьогоднішньої зустрічі, як і ми з вами. Тарен Пікок. Стів Уотсон. Партнери прикриті. Петрулін атакував Уотсона. Пішов вперед Філіп Альбер. Бельгійський легіонер у складі Ньюкасла. Це вже Гілеспі виконав передачу у штатний майданчик динамівців. На місці Олександр Шовковський. Буквально на лінії воріт він спіймав м'яч. І контрвипад динамівців. Дмитро Михайленко. Може віддати. І Рибров, і Шевченко прикриті. Михайленко зіграв на Калитвинцева. Ліворуч відкритий. Юрій Дмитрулін. Не помітив його наш капітан. І тепер треба повертатися назад. М'ячем Джон Барнс. Саме він відзначився на 10-й хвилині сьогоднішньої зустрічі. Це Роберт Лі. Передача на Асприлью. Асприлью атакував Сергій Бежинар. Неточний пас вперед.
Декому із любителів футболу не подобається, коли я згадую деякі політичні моменти під час трансляції наших матчів за участю київського «Динамо». Але от зараз інформація не від мене, як працівника футбольного клубу «Динамо Київ», а від Валерія Лобановського і Юрія Калитвицева. І Валерій Васильович, і Юрій підійшли сьогодні перед матчем до мене і сказали, що от була така інформація, нібито не всі гравці київського «Динамо» стали членами СДПУО. Ні, всі гравці абсолютно, всі тренери, як і всі працівники клубу київського «Динамо» вступили до київської міської організації СДПУО, яка налічує 15 тисяч членів своїх, а і серед них понад 2 тисячі представників футбольного клубу «Динамо Київ». Це і працівники, і батьки, і дітей, які тренуються у динамівській школі. Ну а в неділю на конференції київської міської організації, як ви знаєте, одностайно головою цієї організації став президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Михайлович Сурц. Повторюю, це інформація від Валерія Лобановського і Юрія Калитвинцева. Зараз наш капітан Юрій Калитвинцев виконує кутовий з лівого флангу. Удар по воротах. І м'яч влучив у нашого футболіста Дмитра Михайленка. Сергій Бежинар. Андрій Гусин. І навіть ці з перших хвилин другого тайму взялися за справу. Йдуть вперед, атакують ворота Хіслопа. Андрій Шевченко у штурмовому майданчику. Двоє суперників проти нього і відбирають м'яч у нашого форварда англійські футболісти. Хоча динамівці одразу вступають в боротьбу. Сергій Бежинар, Андрій Гусин. Дмитро Михайленко перевів м'яч на лівий фланг. Тут вільний ліворуч Калитвинцев і одержує передачу від Дмитруліна. Зіграв на Риброва. Ребров на Дмитруліна. Небезпечний момент. Удар по воротах. Юрію, якщо вже бив би, так сильніше. Сильніше. А якщо передачу робив, то точніше. На жаль, не вдалося динамівцям скористатися цією нагодою для того, щоб бодай один м'яч забити у ворота Ньюкасла на 56-й вже хвилині матчу. Андрій Гусин. Що ж, великими силами, практично всією командою, зараз, за виключенням, зрозуміло, Шовковську атакують динамівці. Передача на Риброва, але чітко зіграв Філіп Альбер. Петро Михайленко, Юрій Калитвинцев. Надто сильно. І буде удар від воріт. Не встиг до м'яча Віталій Косовський. І м'яч вийшов не за лінію воріт, а за бокову лінію. Оце вболівальники, які у складі української делегації. Сьогодні їх понад 300 двома літаками офіційного перевізника футбольного клубу «Динамо Київ» у міжнародних матчах Бориспільського державного авіапідприємства «Авіалінії України» прибули до Ньюкасла для того, щоб підтримати своїх улюбленців. Ну, як завжди, там легендарний Віктор Лялін. Свого часу він починав футбольний шлях як один із партнерів по дитячій команді Олега Блохіна. Ну, футболіста з Ляліна не вийшло, але вийшов справний бізнесмен і запеклий вболівальник київського «Динамо», який відвідує всі матчі «Динамо» не тільки, до речі, за кордоном, а на всіх матчах Віктор Лялін присутній. Він тут завжди запалює армію вболівальників «Динамо». Олександр Шовковський на всякий випадок прикрив ближній кут воріт. Сильний удар зараз виконують динамівці. І ще одна заміна у складі Ньюкасла. Замість Фаустіно Астрілії у гру під оплески вболівальників зараз вступить Тимур Кецбая. Грузинський легіонер, 14-й номер у складі Ньюкасла. Ну що ж, полюбляють тут не тільки Кецбаю, а й Астрілію, тому ці оплески, мабуть, вболівальників на стадіоні Сент Джеймс Парк треба поділити порівну між цими футболістами. Віталій Косовський, Сергій Ребров. Широким фронтом атакують динамівці Києва. Удар по воротах.
Волосянко наважився на цей удар. Ну, він помітив захисник, що дещо вперед вийшов голкіпер Ньюкасла Шака Хіслоп, і він намагався влучити у дальній кут воріт Ньюкасла. Не вдалося. Тимур Кецбая на ваших екранах. Свого часу він встиг пограти за Тбілісське Динамо в чемпіонаті Радянського Союзу. Ну, чимало видатних футболістів Грузії зараз виступають за межами своєї країни. На жаль, звичайно, що поробиш. Економічне становище колишніх республік Союзу таке, що от провідні футболісти змушені шукати зрозуміло людське щастя за межами своєї країни. І тут хотілося б сказати, що все-таки провідні футболісти нашої держави залишаються в Україні, виступаючи за наші клуби. І не випадково завдяки саме от цьому і деякі наші провідні клуби, про Динамо я вже не говорю, такі як Ворскла, Шахтар, Нива Тернопільська, Карпати, та й теж ніхто не зважаючи на проблеми, які зараз існують у клубі, перебувають на провідних позиціях у турнірній таблиці чемпіонату України, а провідні гравці цих клубів продовжують радувати своєю майстерністю вболівальників футболу України. Звичайно, наші провідні футболісти будуть вирушати і за кордон, це стосується і динамівців, але лише в тому випадку, коли це дасть згоду керівництво того чи іншого клубу, і, мабуть, в тому випадку, коли футболісту вже буде десь під 30 або і за 30 років. Неточна передача. Олег Лужний прийняв м'яч на груди, обробив його. Тож Лужний перевів м'яч на правий фланг. Там Микола Волосянко і Андрій Гусин. Андрій Гусин з м'ячем. Дмитро Михайленко. В першому таймі я говорив про прогнози, які сьогодні зробили перед матчем журналісти України. От, зокрема, прес-аташе Федерації футболу України Валерій Никоненко сказав, що Динамо виграє 3-1 і два м'ячі заб'є Михайленко. І в перерві Валерій підійшов до мене і каже, все одно Михайленко сьогодні заб'є. Ну, дай Боже, як кажуть, щоб так воно і сталося. Гілеспі. Перекопує м'яч Сергій Ребров. Центр відкривається. Шевченко. Передача на Андрія. Виходить з воріт голкіпер. І Андрій Шевченко, перекидаючи м'яч через Кіслопа, ворота не влучає. І при цьому, на жаль, воротар Ньюкасла Буцею влучив у Шевченка. Подивіться іще раз у повторі. Ну, все гаразд. Андрій продовжує поєдинок. З цієї позиції, звичайно, нашому форварду важко було влучити у ворота суперників. Хоча комбінація, яку розіграли Ребров і Шевченко, була досить небезпечною. Дмитро Михайленко, пас на Шевченка. Що ж, поки що динамівцям ніяк не вдається забити бодай один гол у ворота Ньюкасла. Тимур Кецбая. Юрій Дмитрулін перехопив м'яч і зіграв на Віталія Косовського. А Косовського зустрів Тимур Кецбая, от він на ваших екранах. Таке не дав ліж головний тренер Ньюкасла Юнайтед. Барн. Лі, Бетті. Роберт Лі і Андрій Гузин вилоборонив за м'яч на другому поверсі. Зараз вже Юрій Калитвинцев. І Ребров в один дотик переводив м'яч ліворуч на Віталія Косовську. І вже Роберт Лі в контратаці. Порушення права. Сьомий номер Роберт Лі. От повторі цей епізод. Коли Лі атакував спочатку Гусин, а потім Ребров.
Стюарт Пірс виконує штрафний, навіть на передачу у штрафний майданчик. Андрій Гусин. Як і до партнерів Гусина, багато вже є пропозицій у Андрія Гусина від них клубів Європи. Але я це говорив і в першому таймі, і знову хочу наголосити, тому що гравці київського «Динамо», принаймні до завершення турніру в Лізі Чемпіонів, не продаються, вони будуть виступати за київське «Динамо». І натомість уже в час міжсезоння у складі «Динамо» з'являться кілька цікавих футболістів. Ну, про братів Маковських з Мінська ви вже знаєте, ведуться переговори іще з деякими цікавими футболістами інших колишніх союзних республік Радянського Союзу. Можливо, з'явиться легіонер з Грузії у складі «Динамо», можливо, з Росії, цікавий нападаючий, кандидат до національної збірної Росії Герасименко з Ростелемаша. Ну, поки що ці контракти не підписані, тому говорити як про факт ще зарано. Віталій Косовський не встигає до м'яча. Ну, удавніша наставника Ньюкасла. Настрій має бути нормальним, адже його підопічні виграють 2-0. У другому таймі зіграно вже 22 хвилини. Перевага досить-таки відчутна в рахунку. Хоча я б сказав би, що особливо у другому таймі і в кінці першого тайму не по грі. Фінансі сьогодні просто при такій грі не мають права програвати з рахунком 0-2. Ну і цікаво, чи вдасться комусь із динамівців забити гол, адже в усіх поєдинках Ліги Чемпіонів динамівці діяли результативно, в кожному матчі забивали і по 3, і по 4 м'ячі. Сьогодні поки що жодного м'яча немає в їх активі. Ну а як завжди, київська фірма «Арбо», яку очолюють засновники Микола Оболонський та Армен Кочарян, встановили приз для гравця, який заб'є перший гол у сьогоднішній зустрічі у складі київського «Динамо». Особливо вони, як завжди, вболівають і підтримують Андрія Шевченка. Ну, поки що Андрій залишається, як мовиться, на голодній байці, і, власне, і моментів то у нього не було для того, щоб забити гол. Можливо, зараз дасть. Андрій Шевченко обігрує двох суперників і втрачає м'яч. Уотсон. Ледве сам Уотсон не створив небезпеку біля своїх же воріт. Подача на Барнса точно, і Сергій Беженар з м'ячем. Олег Лужний. Юрій Калисенцев, оскільки партнери попереду були всі прикриті, змушений був віддати м'яч назад на Олександра Шовковського. Сергій Беженар. Олег Лужний. Що ж, дві заміни вже зробив Кенні Далгліш, наставник Ньюкасла. Поки що жодної заміни у складі «Динамо». В запасі у нашої команди В'ячеслав Кернозенко, Василь Кардаш, Олександр Радченко, Валентин Белькевич, хоча у нього і травма, і в запасі сьогодні Белькевич, і юний вихованець динамівської школи футбольної Олег Венглинський. От і весь запас київського «Динамо», 5 футболістів. Ну, в запасі у Кандра 7 гравців, тобто повний заявочний список. І заміни, повторюю, вже Далгліш зробив. Спостерігаючи за діями київського «Динамо» в цьому матчі, там по собі зараз попередження. Сергій Беженар. Дивимося, в повторі атакував суперника, за що і атакував, зрозуміло, із порушенням правил, за що і одержав жовту картку від арбітра. Сталося все приблизно на 26-й хвилині другого тайму.
спостерігаючи за діями наших футболістів, неважко зробити висновок, що цей дуже напружений сезон, напружена футбольна осінь, у Динаміці виступали і у складі збірної України, у відповідальних матчах, і в Лізі чемпіонів, ну, уже просто це помітно, як мовиться, не озброєним оком, що динаміці просто втомилися. Не вистачає свіжості, активності, хоча у характері, у спортивній злості динамівцям не відмовиш. Вони намагаються і в цьому матчі діяти на межі, а можливо і вже говорити можна про те, що за межею своїх фізіологічних можливостей. Попереду двотижнева відпустка у динамівців, потім після тренувальних зборів і старт у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що динаміці з кредитом авторитетних тренерів можуть якнайкраще підготуватися до наступних дуже цікавих, як для вболівальників, важливих і відповідальних, як для футболістів, поєдинків у Лізі Чемпіонів. Олег Лужний. Нагадаю, що сьогодні він є на місці заднього центрального захисника, які травмовані і Владислав Ващук, і Олександр Головко. Давид Бетті зіграв назад. Андрій Шевченко наближався до голкіпера. Дмитрулін, Петро Михайленко і Микола Волосянко на місці правого півзахисника. Андрій Гусин. Ну що, зараз з цією командою динаміці перейшли на половину поля Ньюкасла, але поки що не вдається їм створити небезпечних моментів біля воріт Шаки Хіслопа, який, повторюю, відмінно діяв у першому таймі, врятувавши в деяких епізодах свою команду. Ну, а після перерви майже ми і не бачили у грі голкіпера Ньюкасла. Кетбая йшов вперед, і атакував Олег Лужний, але м'яч залишився у англійських футболістів. Тут уже порушення правил. Штрафний удар місця лівого інсайда. Зараз виконує господарі поля. Подивіться, в повторі Едді Леспі на швидкості йшов вперед. Уже для своєї команди право на штрафний. Удар по воротах, підступний удар. І м'яч пролетів поруч із лівою від Шовковської стійкою воріт. Тимурі Кезбая бив. Це, безперечно, була ненавісна передача на партнерів, а удар по воротах. Від Бетті. Сергій Ребро вступив у боротьбу за м'яч, але знову з м'ячем Бетті. Барн і Леспі. Знову Барн і Уотсон включився до атаки своєї команди. Невдало. Андрій Шевченко проти чотирьох захисників Ньюкасла. Набирає швидкість на шворот, обігрує одного, другого і падає Андрій Шевченко. Арбітр показує жовту картку 25-му номеру Філіпу Альберу, який зупинив прорив Андрія Шевченка. От подивіться ще раз у повторі. Андрій Шевченко обіграв уже Альбера, але той, ну, власне, Альберу нічого не залишалося іншого, ніж порушити правила. Штрафний удар. Оце і є улюблена точка Юрія Калитвинцева. Хоча біля м'яча і Шевченко, і Бежинар. До речі, у Сергія Бежинара дуже сильний низовий удар. Гадаю, що все-таки виконуватиме штрафний Юрій Калитвинцев. Вибачте, але бив Андрій Шевченко. Ребров, Михайленко, Гусин. Ну, тут була, ви бачили, гра рукою.
М'яч залишився у англійських футболістів. Вони мали можливість для того, щоб провести швидку і дуже небезпечну контратаку, але арбітр зупинив поєдинок. Хельмут Круг на ваших екранах, і він, звичайно, в цьому епізоді помилився. Адже свисток був на користь команди, яка припустилася порушення правил, тобто Динамо. Гусин, Михайленко, Лужний. Так, вільний на лівому фланзі Дмитрулін, він і приймає м'яч. Дмитруліна атакує Гілеспі. Калиткин, це в пас на Косовського. Встиг на Італії до м'яча. Встиг. І Оттон підставив м'яч, ногу під м'яч, і той вийшов за межі поля на кутовий. Дивимося в повторі. Стрімко мчав до м'яча Віталій Косовський. І тепер динамівці будуть виконувати кутовий. Юрій Калитвинцев. Віталій Косовський зробив навісну передачу у штрафний майданчик. О, там не здало. Була Волосянко, а тут відверте порушення правил з боку Девіда Петьки. Попередження арбітр не показав захиснику Ньюкасла. Ну, динамівці виконують штрафний удар. За такі дії можна було б і показати гірчичника. Юрій Калитвинцев буде виконувати штрафний. Навісна передача на Шевченка. Волосянко з м'ячем. Андрій Шевченко. Олег Лужний. Ні, і в цьому епізоді динамівцям не вдалося завершити свої комбінаційні атакуючі дії ударом по воротах. Середніх, дальніх відстаней динамівці в цьому матчі практично по воротах суперників не б'ють. На жаль, Джон Барн, Андрій Гусин у підкаті перехоплює м'яч, ліквідовуючи загрозу на правому фланзі. Вже передача адресувалася Стіву Уотсону. Левенко. І Гуся не встиг до м'яча. І тут уже Уотсон. Щоправда, не допомогли партнери Уотсону продовжити атаку правим флангом. Левід Бетті перехопив м'яч. Зіграв на Кетбай, а не зовсім точно. Лі. От вони 5-7 атакували динамівці. Цією командою тепер відповідь господарів поля. Олег Лужний технічно зараз зіграв. Передача на лівий фланг на Віталія Косовського, а Косовський залишився в центрі. Приблизно вже 34 хвилини зіграно у другому таймі. Я нагадаю, що у заключному матчі групового турніру в групі С Ліги Чемпіонів динамівці Києва програють з рахунком 0-2 команді Ньюкасл Юнайтед. Але нагадаю, що динамівці вже здобули путівку до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Звичайно, хотілося б, щоб їх в останньому матчі переможною крапкою завершили участь у груповому турнірі в Лізі Чемпіонів динамівці. Ну що ж, поки що їм це зробити не вдається. Джон Барн, передача на Гілеспі, порушення правил було. Можливо, зараз Валерій Васильович Лобановський зробить і заміну. Нагадаю, що в запасі Кернозенко, Карташ, Радченко, Белькевич і Венглинський. Матч, який практично вже нічого не вирішує для Динамо, окрім престижу і преміальних. Можна було б дати можливість пограти і з деяким іншим футболістам, які сьогодні в запасі, для того, щоб вони набували досвід
участі у матчах Єврокубку, матчах Ліги Чемпіонів. Шахар Хіслоп з м'ячем. Барн. Небезпечний момент, удар по воротах, не точно. А Джон Барн заслужив оплесків вболівальників Ньюкасла. На наших екранах Олександр Радченко. Очевидно, він зараз вийде на заміну. Можливо, і Олег Венглинський, юний футболіст київського «Динамо». Отже, замість Дмитра Михайленка у гру вступив під 30-м номером Олег Венглинський. Ось він на ваших екранах, дебют в Єврокубку юного вихованця київського «Динамо». І ще одна заміна, замість Миколи Волосянка на поле вийшов Олександр Радченко. Отже, подвійну заміну Валерій Васильович Лобановський зробив на 80-й хвилині зустрічі. У складі київського «Динамо» чимало, вже і це приємний факт, чимало вихованців саме динамівської київської школи. Один з них під 30-м номером зараз у грі проти Ньюкасла Олег Венглинський. Сергій Бажинар перехопив м'яч. Там же Сергій Бажинар пішов поводити м'яч за боковою лінією, хоча англійські футболісти були впевнені в тому, що вони повинні кидати м'яч із-за бокової. От Олександр Радченко на ваших екранах. Це вихованець маріупольського футболу. Динамівські селекціонери півроку тому знайшли його в команді «Металург» Маріуполь, запросили до київського «Динамо». І от уже у кількох матчах нинішнього розіграшу Кубка європейських чемпіонів Олександр Радченко виходив на заміни. Перспективний футболіст під керівництвом такого тренера, як Валерій Васильович Лобановський. Звичайно, у нього є перспектива вирости у справжнього майстра, як і у Олега Венглинського. Ну що ж, наближається до завершення матч у Ньюкаслі на стадіоні Сент Джеймс Парк. Динамівці Києва проводять свій останній матч у груповому турнірі Ліги Чемпіонів. На жаль, поки що програють 0-2. Але, звичайно, динамівці заслужили на оплески вболівальників за свої виступи у цьому найпрестижнішому змаганні для клубних команд континенту. Динамівці стали переможцями групи, вийшли у чвертьфінал і будуть продовжувати боротьбу за почесний трофей. Андрій Шевченко утримав м'яч. Андрій дійшов лише до Стіва Уотсона. Хумрики з Бая. Роберт Лі. Петерен Пікок. Стів Уотсон. У тайні Стів Уотсон досить часто підключався до так своєї команди, активно діючи на правому фланці півзахисту. У складі Ньюкасла в цій зустрічі я б відзначив би і активність Джона Барнса, безперечно Кейта Гілеспі. Ну і в першому таймі відзначив би техніку Фаустіно Аспрільні. У складі «Динамо» навряд чи можна когось виокремити. Ці футболісти провели поєдинок приблизно на одному рівні. Хоча може і все-таки
Залужний досить вдало зіграв на місці заднього захисника на найвищій для себе позиції. І спокійно, чітко, і, звичайно, не його вина в тому, що динамівці пропустили два м'ячі. Петті. Зачина Кетбаю. Тимурій Кетбай знову майданчику падає. Арбітр показує, що треба продовжувати матч. Порушення правил не було. Що й роблять динамівці? Вони продовжують комбінаційні дії поки що на своїй половині поля. От він Мінський зіграв на Дмитруліна, той на Гусіна. Сергій Ребров. І пас Андрія Шевченка. Андрій, і проти нього діяв зараз і Уотсон. Наш форвард впав. Уотсон вивів м'яч. І в цьому епізоді, як і кілька секунд тому, у штрафному майданчику Динамо порушення правил не було. Це повтор епізоду, коли був з м'ячем Тимурі Кетбая. А чи було порушення правил? Ну, в цьому повторі я б не наважився стверджувати ані так, ані ні. Шевченко і Пікок. Барн. Дмитрулін. Впав наш захисник. Дістав пошкодження Юрій Дмитрулін. Олег Лужний і Петті були боротьби за м'яч на правому фланзі атаки Ньюкасла. На ваших екранах Юрій Дмитрулін. Під час боротьби за м'яч на другому поверсі він зазнав пошкодження. Ну, поєдинок продовжує. І Беженар. Прийшов на допомогу Беженару Олександр Радченко. Так, удвох вони нейтралізували активність англійців на лівому фланзі атаки Ньюкасла. Андрій Гусин. Юрій Дмитрулін. Віталій Котовський на ваших екранах. Отже, приблизно 5 хвилин до фінального свистка. На 10-й хвилині Джон Барн відкрив рахунок у матчі, на 21-й Стюарт Пірс забив другий гол у ворота Динамо. Далі обидві команди мали можливості для того, щоб змінити рахунок, але він зберігається, ось приблизно, повторюю, за 5 хвилин до фінального свистка. Всі намагання динамівців поки що нейтралізуються вдалою грою у захисті Ньюкасла. От Сергій Ребров. Удар по воротах. Неточний удар. Динамівці – одна із найрезультативніших команд в групових турнірах Ліги Чемпіонів. Але от сьогодні поки що динамівцям не вдається вразити ворота Шаки Хіслопа, кіпера команди Ньюкасл. Андрій Шевченко. Була передача Олега Венглінського, а той підключив до атаки Радченка. Олександр зробив навісну передачу своїм майданчик англійців. Віталій Косовський на лівому фланзі. І Леспі переграв Гусина і сам іде вперед. Треба зупиняти його вже. Андрій Гусин це зробив без порушення правил. Що небезпечно, безперечно. Тут зіграли наші футболісти Гусин і Шовковський, але ви чуєте оплески. От так от реагують вболівальники Ньюкасла на дії динамівців. Заслужені оплески за сміливість в цьому ігровому епізоді. Олег Лужний. Сергій Ребров дотепно п'ятує, привів м'яч на Юрія Дмитруліна. Удар по воротах. І знову удар неточний. Олег Венглинський. Ну що ж, це перший удар юного динамівського форварда Олега Венглинського у матчах Єврокубків. Будемо сподіватися, що, можливо, вже наступної весни удари у виконанні Венглинського будуть влучнішими і результативними. І Уотсон. Петрулін зіграв на Лужного. Треба зупинити м'яч, звичайно, бо буде кутовий. Англійці будуть виконувати його зараз правого флангу.
ветерана, темношкірий футболіст. Ну а кутовий виконує Кейт Гілеспі. Андрій Шевченко. Його є Аарон Х'юз. В экранах Шака Ислоп, голкіпер Ньюкасла. Він сьогодні відмінно провів цей матч. Андрій Шевченко не обікрав зараз захисника Ньюкасла. Андрій Гусин, Олег Лужний. Приблизно 2 хвилини до фінального свистка. Нагадаю, що ми з вами дивимося за матчем заключного туру групового турніру Ліги Чемпіонів групи С. Ньюкасл Юнайтед, Англія, Динамо Київ, Україна. Попереду господарі поля з рахунком 2-0. Ньюкасл, очевидно, вже може утримати цей переможний для себе рахунок, який забезпечили влучні удари Барнса на 10-й хвилині і Бірса на 21-й. Ці намагання динамівців Києва змінити хід поєдинку, змінити рахунок, поки що успіху не приносять нашим футболістам. Але, повторюю, динамівці відмінно провели весь відбірковий турнір в Лігі Чемпіонів і заслужено здобули путівку до чвертьфіналу. Джон Барнс. Кетбая, пас на Барнса. Ну, зараз навіть по цих епізодах матчу відчувається, як втомилися динамівці. Звичайно, сили футболістів не безмежні. Знаю, що це розуміють навіть скептики, які дуже незадоволені тим, що динамівці програють 0-2 на виїзді, але треба все-таки поводитися з тим, що футболісти – це живі люди, які не можуть як механізми діяти на повну потужність в кожному матчі ці 90 хвилин гри. Буде перерва, буде міжсезоння, буде можливість у динамівців відновити свої фізичні сили, ну а моральні вони, безперечно, є, що динамівці зараз, як говориться, на коні. Успішно продовжують свої виступи в Лізі Чемпіонів. Ну і одна із останніх атак цієї зустрічі. Динамівці виконали штрафний з правого флангу. Стало удар від воріт. Юрій Калитусев на наших екранах. Капітан київського «Динамо». І от Віктор Ріалін в центрі. Бачите, з таким шарфом. От зараз він його поправляє біля динамівського прапора. Там от вболівальники «Динамо». Повторюю, їх сьогодні на стадіоні в Ньюкаслі майже 300 чоловік. І з цієї миті лунає фінальний свисток арбітра зустрічі Хельмута Круга, який сповіщає про те, що матч в Ньюкаслі завершено. З рахунком 2-0 господарі поля обіграли київське «Динамо». Але ми з вами, шановні друзі, вітаємо «Динамо» успішним виступом у груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Наша команда у чвертьфіналі. Ну, ми з вами прощаємося до наступної весни, до зустрічі з київськими динамівцями. Цю трансляцію із Ньюкасла організувала Національна телекомпанія України. Редактор трансляції Валерій Костінов, коментатор Олексій Семененко. На все добре, до нових зустрічей в ефірі. Спонсор Ліги Чемпіонів УЄФА «Нутелла».